Масляна прийшла. Від сьогодні і до кінця тижня православні пектимуть млинці, співатимуть прощальні пісні зимі та зустрічатимуть весну. У перший день масляної, за традицією, крім оладок, господиня готує холодець і вареники. У вівторок люди ходять один до одного у гості. У середу ж зяті йдуть до теч на млинці. А у четвер починаються масові гуляння, які закінчуються прощеною неділею. В останній день масляної слід в усіх попросити пробачення і з чистою душею увійти у Великий піст.